Миколаївські міські лікарні номер 1, 3 та 5 отримали кисневі станції для хворих на ковід. Вартість апаратури становила близько 10 мільйонів гривень, з яких понад 2 мільйони виділили з міського бюджету. Наскільки потужною є нова техніка – далі у сюжеті. Нові кисневі станції закупили наприкінці 2021 року. Тоді ж розпочали монтажні роботи. Начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай каже, наразі залишилося провести лише пусконалагоджувальні роботи. Я думаю, що найближчим часом всі ці питання будуть відпрацьовані. В минулому році на встановлення станцій було витрачено близько 210 тисяч гривень для того, щоб можна було ці станції згідно проекту встановити в закладах охорони здоров'я. Такі кисневі установки загалом коштували 9 мільйонів 780 тисяч гривень. Їх придбали за кошти субвенції з державного бюджету. Гроші заклади охорони здоров'я отримали ще у листопаді 2021 року. Загальна сума склала 7,5 мільйонів. Решту 2 мільйони 280 тисяч гривень додали з міського бюджету. Сьогодні придбані і встановлені станції в міській лікарні 1 та міській лікарні 5 потужністю 300 літрів на хвилину. У міській лікарні 3 потужністю 560 літрів на хвилину. Ці станції особливі тим, що виробляють кисень з повітря, тож проблем з його нестачею через зупинку виробництва не виникатиме. Сьогодні у лікарнях розвантажили апаратуру на попередньо підготовлених для неї місцях. Незабаром кисневі станції підключать і почнуть використовувати. Марія Дмитришина для МСН.